Дівчатка, які народились в перші дні 2017-го, обов'язково принесуть мир нашій країні. З цими словами нашу знімальну групу зустріли у перинатальному центрі, який працює при другій міській лікарні. Всі три новонароджені тернополянки з'явились на світ 2 січня. Новий рік ми почали, звичайно, не з 1 числа, бо діти запізнились на добу. Народилися в нас 2 числа, починаючи з 5 ранку на протязі доби, троє і всі троє дівчаток. Першою народилась дівчинка вагою 3400, зростом 52 сантиметри. Друга народилася 13.30 і третя в 14.25. Так 2017-й приніс тернополянці Інні Єременко донечку. Жінка розповідає, це вже друга її дитина. Перейми, пригадує, почались вночі. 4-й ранку швидка, а о 5-й з'явилось на світ немовля. Я не очікувала, що ми перші. Я думала, може, якісь другі. Але все одно приємно, неочікувано. Важко дались роди, але нічого. Привітала нас адміністрація 2-ї міської лікарні від імені міської ради. Подарували подарунки, комбінезончик, одежки, пеленки. Ми дуже вдячні, приємно. Це у нас таке приємна несподіванка, в нас такого ще не було. А щодо хлопчиків, то двоє нових тернополян не досиділи до Нового року у матусиних животиках зовсім трішечки. І народились в останній день 2016-го. 31-го в нас народилися двоє хлопчиків. Ось один з них пацієнт наш, а другий вже збирається додому. Двоє хлопчиків вагою 3700-3600, зростом 51-52 сантиметри. Здорові всі, гарні діточки. Зазначимо, у 2016-му в Тернопільському перинатальному центрі при другій міській лікарні народилася 3131 дитина.